З самого ранку Евеліна та Ніколета везуть свої валізи до будівлі обласної адміністрації. Тут на дівчат вже чекає автобус. Нині разом з іншими дітьми їдуть на відпочинок. В Угорщину, в столицю. Дуже хочу побачити музей грошей. А я побачити хочу парламент. Дівчата побачать Угорщину вперше, а от Михайло вже був у країні-сусідці. Бував разок, рік тому, зимою. Якраз на ярмарку попали. Що, непогане місто. Всі ці дівчата та хлопці – діти захисників України, військових. Їх рідні нині на фронті. Любов востаннє бачила тата півроку тому. Тата не бачила, він уже там 6 місяців. На протязі 6 місяців я його бачила один раз. Саме головне – здоров'я. І щоб він скоріше повернувся. З перемогою. Подібну поїздку на відпочинок для дітей військових організовують вже не вперше, розповідає Мар'яна Марусинець, директорка департаменту освіти і науки Закарпаття. Ми в котрий раз відправляємо дітей в Угорщину на відпочинок. І це не тільки відпочинок, а це перш за все така пізнавальна екскурсія, яка буде тривати 3 дні. Такий взаємозв'язок є із угорцями, Словаччиною, Румунією. Цей раз їдуть діти тільки військових. Ті, які боронять нашу країну, ті, які боронять нас і створюють нам все безпечне середовище для того, щоб ми могли сьогодні працювати. І освіта так само намагається своїми зусиллями допомагати нашим воїнам саме таким жестом для того, щоб показати їм, що ми не байдужі. А програма дітей чекає насичена. Ці 3 дні вони проведуть з іншими 100 дітьми, що теж приїдуть з інших міст Карпатського регіону. Діти зможуть побачити не тільки красу Будапешту, а й ознайомитися з витадними українськими місцями столиці. До прикладу, зможуть навіть покласти квіти до пам'ятнику Тарасу Шевченку. Ми щиро сподіваємося, що діти отримують від подорожі тільки приємні емоції. Автобус прибув, всі зайняли свої місця. Попрощалися з рідними і рушили. Батьки школярів дякують організаторам та щиро вірять, що такий відпочинок піде дітям на користь. В Україні така ситуація напружена, діти стривожені тими сиренами, тривогами. Дякуємо організаторам за те, що є можливість поїхати, побачити трошки такого мирного неба. Є можливість, хай їдуть, побачать трошечки, хай набереться трошки позитиву, бо в нас негативно. Будемо сподіватись, маємо надію на краще. Україна переможе.